Ганна Шортак живе у Матвіївці. Приїхала синами на Соборну площу, аби прогулятися. Говорить, бачила інформацію про те, що у воді з фонтану знайшли бактерії, тому до фонтанів дітей не пускає. Ми прийшли, хотіли поплюхатися. Ми прийшли, спочатку хотіли поплюхатися, але старший син не захотів. І добре. Красиво, звичайно, вночі не бачила, як світиться. Але те, що поганої якості вода і діти можуть заразитися, це, звичайно, небезпечно. І я, звичайно, ніколи в житті не пущу свою дитину в цей фонтан поплескатися. Дослідження води з фонтану проводили за гроші організації «Дорожній контроль». Вартість – близько 600 гривень. На результати чекали тиждень. Мікробне число при 37 градусах. Должно бути вимоги менше 100. По факту ми бачимо 10 в п'ятій степені, то в десятки тисяч раз воно превышає мікробне. Ну, 100 тисяч, ну, 100 тисяч раз, так. Да. Значить, каліформи наявність, якщо кому цікаво, може погуглити, подивитися, що це таке. Ентерококи наявні, ну, визивають вплоть до менінгіта, плюс вони мають накопительне свойство в організмі чоловіка, дитина, і воно не одразу може проявитися в болезні, а з часом це вилізти. Олександр Дяченко каже, з початком літа у фонтанах почали плескатися діти. Вода під час купання може потрапити в очі та до роту. Чому проби вирішили взяти? По-перше, ми дізналися, що вода йде з міськ водоканалу, тобто вона нібито питна. Плюс ми дізналися, яким чином йде циркуляція фонтанів. Вода набирається в баки, а потім з цих баків вона йде по колу. Діти купаються, дорослі купаються, миють взуття, воно потрапляє. Велосипеди миють, навіть бомжі тут ввечері полощуть свій одяг. А так як там немає фільтрів від бактерій, немає бактерицидних фільтрів. Там тільки від великого забруднення, щоб не забити форсунки, тому була підозра, що вся ця вода йде по колу разом з цим брудом. Тому вирішили взяти аналіз. Дослідження проводили спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру МОЗ України. Заступник директора центру Олександр Артамонов розповів, аналіз робили на основі нормативів питної води на прохання замовника. Нормативи для фонтанів, для води фонтанів, не існує. Але це було його бажання. Це були представники дорожнього контролю. Я попередив, що нормативів немає. Фонтан – це архітектурна споруда, яка не визначена для питної води, для споживання питної води чи купання. Фонтан підключений до комунікації Миколаївводоканалу. Директор підприємства Борис Дуденко також підтверджує, вода не питна і не призначена для вживання. Фонтан – це зворотній кругообіг, а він під'єднаний до водопроводу, міського водопроводу, і в нього подається міська водопровідна вода. Але є резервуари в фонтані, за допомогою яких фонтан циркулює. Та вода, що виходить назовні, спадає далі на фонтан і йде знову по колу. Тому та ситуація, що склалася з аналізом води з фонтану та таке інше, я рахую, що це повна дурниця. Тому що вода в фонтані – це така сама, як вода в калюжі, вода в морі, вода в річці та таке інше. Це неочищена вода. Прокоментував ситуацію з водою у своєму прямому ефірі миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. З приводу ініціативи активістів, які там зробили забір води, в якихось своїх флакончиках віднесли її на перевірку, я не можу сказати про чистоту експерименту. Взагалі-то потрібно викликати службу, яка в спеціальних пробірках забере цю воду і перевірить. З іншого боку, ще раз нагадую всім вам, вода з фонтану не артезіанська. Це не мінералка і навіть не просто вода з-під крана. Це вода, яка закільцована з очищенням, тому будьте уважні, не вживайте цю воду в їжу. Олександр Дяченко каже, вимагатимуть у місцевої влади, щоб вони встановили таблички про заборону купання у фонтані. На своїй сторінці Facebook я закликав мера дати коментар. Або спростувати, що це калюжа брудна, або підтвердити і як мінімум поставити заборонні знаки, що купання у фонтані заборонено. І перестати закликати городян це робити як мінімум. Але, на жаль, реакція послідувала яка? Вчора він сказав, що якщо дуже жарко, то можете вмитися. Але після результатів ми бачимо, що вмитися – це те ж саме, що вмитися в брудній калюжі. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.